Я вже говорила, що наші фармакологи працюють над створенням певних препаратів, які би удешевляли. Ось нам бійці з Медрот, лікарі з передової, зараз є певні потреби в препаратах протигрибкових або які попереджують грибки в суспензіях певних, і також протигеморойні, вибачте. І так як вони кошторисні, отака упаковка з 20 препаратів, вона би коштувала, напевно, гривень 200, 198, отакий протозон коштує 101 гривня. Ось ця упаковочка коштує, завдяки нашим фармакологам, які попрацювали на базі університетської аптеки БДМО, і Горошко, ініціатором була Леся Михайлівна Горошко, вони створили отаку упаковочку за 20 гривень, 22 гривні собівартість, ми тільки купуємо, тобто удешевляємо 10 разів, і я думаю, що над цими проектами ми будемо працювати далі, і це досить суттєва допомога. От, і фармакологи також ми будемо запрошувати.